З поліцією разом ми зараз буде патрулювання максимально посилене. Місто повністю зачинено на виїзд, досматриваються всі машини без виключення. То поліцейська, чи Маркушин, чи будь-який тероборонець, чи пожежний, досматриваються всі на 100% машини. А коли ми зможемо відновити повноцінну роботу поліції в місті? Як ви думаєте? Вона вже відновлюється. У нас вже другу добу повноцінно працюють наряди цілодобово, СОГи, вибухотехніки. Патрулів. Тобто ми можемо заспокоїти містян, що абсолютно з сьогоднішнього дня ніхто не вийде ні з якою завантаженим автомобілем, правильно? Більш того, вже є інформація про адреси, де на Скоєнці є склад, де натаскували награблене. Будемо зараз перевіряти цю інформацію і потім цим виставляти фейсбуки, буде чи речі, люди будуть опознавати і забирати назад. Але будемо все через поліцію це робити. Звичайно, через законом вирушиться, щоб не відпрацьовувати. Дуже дякую.